зроблю нашим захисникам листівку. Із творчим ентузіазмом учасники інклюзивного проєкту «Сильні духом» взялися за створення новорічних листівок. Цього разу на базі Херсонської центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки вони готують подарунки для військовослужбовців, які боронять кордони держави на сході України. Так, Дашенька, давай ще наклеїмо сніжинку, да? Ось тут. А ну-ка, візьми клей, наклей. Ось, дуже гарно, молодець. Ще одну хочеш сніжиночку? Давай, прикрашаємо так гарно. Напередодні різдвяних, новорічних і, звісно, от Миколая дуже хочеться. Це родинні свята. У нас хлопці, на жаль, далеко від родин. Але цього родинного тепла, родинного затишку і відчуття того, що ти можеш доторкнутися до чогось такого справжньо родинного, його ніколи не буває багато. І хочеться, щоб кожного нашого захисника оце відчуття його ніколи не полишало. Голова громадської організації «Всеукраїнська організація людей з інвалідністю «Веліт» Віктор Булка акцентує увагу на тому, що ідея створити подарунки для воїнів ООС належить відомому херсонському волонтеру Григорію Янченку. Він до нас звернувся, давайте ми привітаємо, зробимо такі листівки гарні, давайте ми зробимо щось приємне і покажемо, що наші діти, незважаючи на обмеження, вони є талановитими, творчими і готові підтримати. І тому ми згодились зробити такі декілька акцій, намалювати якомога більше таких цікавих дитячих малюнків, і щоб пораділи. Аби листівки видались індивідуальними протягом місяця, вчителі разом із дітьми розробляли близько 10 макетів янголів, а також закупили різноманітні прикраси для листівок. Там різні листівки ми робили. Одні у нас такі прям національна направленість, у нас сукні жовто-блакитні, тобто інші білі, от просто різдвяні янголи, так, білі. Також ми робили янголів з фатіну, там теж вони будуть представлені, з шерсті у нас валяні, тобто там дуже велика різноманітність. Святий Миколай, Снігуренька чи навіть Олені – героїв, які асоціюються з новорічними святами, вдосталь. Натомість організатори майстер-класу обрали саме янголів. Янголята, тому що колектив «Янголи добра», тому що нам завжди добру річ сповіщають добрі янголи. І нам хотілося, щоб, знаєте, наші янголята були такими справжніми добрими янголами, які своїм щирим сердечком, своїми щирими оцими поробочками передають нашу щиру любов і щирі слова вдячності. Минуло трохи більше півгодини, а діти вже створили чималу кількість листівок, тож демонструють їх на камеру. Подібні заходи – не лише активність та комунікація для дітей з інвалідністю, а й своєрідна арт-терапія, яка дозволяє за допомогою творчості показати світові, на що вони здатні. Малювати, ліпити, робити аплікацію. Тобто для них це свого роду не тільки творчість, це показати себе. Це свого роду медитація, це заспокоєння. Тобто вони дуже це полюбляють, дуже стараються і буде гарний результат. Планується, що різноманітні листівки від дітей з інвалідністю воїни ООС отримають вже напередодні Різдва. Вони стануть своєрідним оберегом. Поліна Дейнега, Ірина Мезенцева, Станіслав Огневський, телеканал «Херсон Плюс».